Итак, 2 мая. Здравствуйте, героям слава. Чем занимаемся хорошим? Мир, труд, май. Мир, труд, май. Понятно. Спинокорыстными речами. Вот так, да. Понятно. И как всегда, свободное время, праздничное. Совсем не притязательный главный редактор. Инкогнито, понятно. Вы тоже инкогнито, молодой Нет, человек? Абсолютно. Понятно, молодцы. Готовите камеру. До чего? Подарите вас. А что, есть что сказать? Конечно. Ты будешь сказать? Я не буду сказать, я боюсь камеру. Кажи, хорошее что-то кажи. Значить, у нас буквально тиждень тому ми з друзями прийшли на оглядовий майданчик, побачили, що тут зовсім брудно. Зараз трошки комунальники прибралися, ну, настільки прибрали, ми бачимо зараз там купа сміття. З лавочок повимітали купу недопалків, пляшки стояли, хоча є два смітника. І ми з друзями вирішили організувати прибирання, анонсували це все на Фейсбуці. І долучилося дуже багато, скажімо так, ну, небайдужих громадян, і просто люди, і громадські активісти, і UPC-патруль також до нас приєдналися, хлопці зараз мають під'їхати на привезти фарбу. От, зібралися, не користуючись послугами ЖДНКО. Можна так казати? Кажи, звісно, так, зібралися, купили за власні кошти фарбу, за власний кошт придбані були рукавички, сміттєві пакети, інструментарій надали також небайдужі громадяни. І зараз от уже прибираємося. Зробили табличку, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І ми плануємо цю табличку встановити десь, ну, глянемо тут якесь місце таке гарне, щоб було всім видно. І сподіваємося, що наш труд не пройде просто так, і люди звернуть увагу, і наступного разу недопалок або пляшку викинуть уже в смітник. Ну, то есть, вчорашній праздник 1 мая, чувствується, що тут були люди, не поубирали за собою? Свинюшник розставили? Ну, якось так, на лавках лежали пляшки порожні. І там також вже прибирання комунальщиків було буквально 3 дні тому, ну, більш-менш було, пляшки зібрали. То зараз, уже сьогодні зранку, була купа пляшок, там вже майже цілий пакет. Опять є такі люди. Тобто ми хочемо звернутися взагалі до полтавців. Візьміть собі за лозунг, чисто там, де не там, де прибирають, а там, де не смітять. Спасибо большое. Ого! Дмитрий, добрый день еще раз. Выходите оттуда, скажите пару слов. Тротуарным все нормально, говорите. Дима Дмитро, так. Глава громадского объединения «Патриот Плутовщины». Что вас привело сюда сегодня, 2 мая? Ну, дивіться, это одно из найкращих мест в нашем месте. Я очень люблю тут гулять и очень боляче дивитися на те, как тут брудно часто бывает. Зарослі, много сміття и просто... Ну, не змогли на це дивитися, з друзями зібралися і вирішили поприбирати. Ви з друзями просто так, да? Это... Ну, звичайно. Ну, я имею в виду не от движения какого, не от партии, а просто не, сам ну, как ну, гражданин. У нас є свої рухи, є свої організації, ми від них, від себе. А ви самі від себе, як граждане України? Ну так, як громадські діячі, від своїх громадських організацій. Спасибо большое. Без політики. Спасибо, що ви так хорошо поступаєте. Спасибо.